Різке зниження температури та сніг, аби надавати споживачам стабільне опалення в таких погодних умовах, теплові підприємства вимушено підвищують свої потужності. А це дає більше навантаження на теплову мережу і збільшує ризик її пошкодження. Так і сталося у суботу ввечері. Порив труби відбувся на вулиці Лісового. Батареї охололи у домівках мешканців Східного 2 та 3. Того ж вечора енергетики почали ліквідовувати несправність мережі. Було виявлено пошкодження розподільчої теплової мережі діаметром 325 мм. В результаті чого без тепла залишились 34 будинки, два садочки, одна школа по мікрорайону Східний 2 та 3. АТ «Криворізька теплоцентраль» було проведено роботи з заміни ділянки пошкодженої теплової мережі. Мешканці Східного до тимчасової відсутності опалення готові не були. Холодні батареї. Оце вийшло, винесла мусор, думаю, пройдусь, хоч може нагріюсь. Та в магазині нагріюся. Це взагалі, ну це як кажуть, а як де малі діти? Було таке, да, було холодно. Тим більше з дітьми, зараз особо, якби, ну, особо з отоплення в квартирі не жарко, звісно. Да, холодно. Поэтому... У нас маленький ребенок, то холодно. Ну, зараз якби є отоплення. Вже до 6-ї години ранку усі роботи були виконані і розпочалася подача теплоносія. Все було виконано в терміни зазначені, і тому на сьогоднішній день будь-яких умов порушення теплопостачання для мешканців Східного 2 та 3 вже фактично сьогодні їх немає. Всі необхідні регламенти роботи пов'язані з відновленням теплопостачання. В випадку необхідності розвоздушення системи в багатоквартирних будинках були виконані вже і в суботу, і в неділю виконувалось таким чином, щоб відновити всі нормальні умови. Ліквідувати проблему без зволікань вдалося завдяки належній підготовці до негоди у місті. Ще в четвер було проведено нараду з питань надзвичайних ситуацій. Міським головою було доручено зібрати і оперативно, у випадку виявлення якихось порушень умов життєдіяльності, всі аварійні оперативні служби привести до повної готовності. Євген Клусовський, Костянтин Сологуб. Цей день.